Карма прилетіла по російських дронах, які не дають українцям спокійно спати вночі. Напередодні ввечері у російському Брянську пролунали вибухи. Російські телеграм-канали пишуть, що це був приліт по складу шахедів. Зазначається, що вибухи чули о 18:12. Вони лунали неподалік телецентру. Цю інформацію нібито підтверджують і місцеві жителі, бо в той же час вони чули так званий гуркіт якраз в районі телевишки у Брянську. Мовляв, гупнуло так, що аж вікна здригалися в приватному секторі. Моніторингові канали, до слова, також заявляли, що у районі, де було гучно, пропало радіо та припинив працювати Ростелеком. І хоч губернатор Брянської області Олександр Богомаз інформацію про влучання по складу з шахедами не коментував, окупанти уже встигли поскаржитись в мережі, що у Росії добре захищена силами ПВО лише столиця. Хоча навіть доблесна ПВО не справлялася свого часу з нальотом безпілотників на Москва-Сіті. Міноборони Росії також офіційно інцидент не коментували. Написали лише про пресечення попытки київського режиму атакувати Білгородщину. А на ділі ж пресекли лише свої спроби добре сховати дрони.